Насторожено поглядаючи вгору, з-під моста, що нависає над вулицею Перемоги, камнепад. Перехід на дамбі сиплеться. Комунальники теж сиплять, але лише обіцянками. Ці металеві сітки та дерев'яні дошки покликані захистити перехожих та транспорт від ось таких брил бетону, що відколюються від нижньої частини дамби через вібрацію та, власне, вік споруди. Згори сиплеться, але навішані залізяки не захищають повністю від можливих неприємностей. Не місцевим, хоч каміння з неба. Ні, я тут дуже рідко кажу. Чесно, перший раз йду. Поки не страшно. Натомість тим, хто вимушений проходити тут постійно, не до жартів. Страшно ходити по дамбі. Отвратительно, ужасно, страшно, і ми тут рідко ходимо. Приходиться поглядувати, так? Обов'язково, і десь так, швидко, швидким шагом. Під час зйомки ми помітили працівників комунального підприємства «Елуаш», які, очевидно, проводили інспекцію цієї місцевості. Керівник комунального підприємства Дмитро Пархоменко прокоментував стан справ з цим переходом і надійність захисних елементів. Для того, щоб уменшити травматизм і попадання на автомобільний транспорт і на пішоходів, таких от елементів бетону, і виконано це проєктне рішення. Роботи виконані в 2016 році. З того часу таких жалоб особливих по тому проїзду не було. До цього були багаткратні жалоби, що і сосульки попадають, і камінь падає, і раствор, і на пішохідну частину, і на проїжджу частину. Комунальники готові у будь-який момент взятися до роботи на переході, але для цього потрібна команда від Департаменту інфраструктури міської ради. Я думаю, що якщо проблематика є, жалоби є, то цю роботу будемо виконувати в цьому році. А поки місцеві мешканці воліють не ходити цим тротуаром, аби в прямому сенсі слова не втратити голову. Голова, камнепад, зона больних гор. Я не знаю.